12 завдань для нового уряду оголосили на останньому засіданні чинного Кабінету міністрів. Список пріоритетів окреслив Володимир Гройсман. Про що йшлося, дізнаємося від Юлії Жешко. Засідання Кабміну сьогодні особливе. Замість обговорення тем порядку денного, перераховували здобутки чиновників за останні кілька років. Ми від 2014 року після Революції Гідності проходимо дуже непростий і складний шлях. І тому нашим урядом була сформована абсолютно чітка програма дій, яка торкнулася багатьох сфер життя. Дуже красномовне, легкості ведення бізнесу. Ми вийшли на 71 місце. Тобто ми піднялись на 41 позицію. Якщо наступний уряд зробить як мінімум те ж саме, що зробили ми, і підніметься ще на 41 позицію, ми війдемо в топ-30 країн світу по легкості ведення бізнесу. За словами прем'єра, і стабільний курс валюти, і зменшення національного боргу країни – заслуга саме урядовців. Наводячи приклади, голова уряду оперував винятково цифрами. Зокрема, запевнив, що за останні 3 роки валютні резерви країни збільшились майже на 10 мільярдів гривень. Але головним показником ефективності роботи Кабміну назвав зменшення рівня інфляції – на третину. Ще один показник. Ми приймали казну, на ній було, ви пам'ятаєте, да? Яценюк прийняв казну 108 тисяч гривень в 2014 році, нам передав 90 мільярдів. Ми сьогодні передаємо казну з приблизно більше 130 мільярдів гривень. До того ж, чинний прем'єр дав настанову наступникові. Оголосив 12 пріоритетів, які новий очільник Кабінету міністрів та його підлеглі мають зберегти. Вони стосуються освіти, медицини, інфраструктури, обслуговування, соціальної політики, енергетичної галузі і навіть культури. Кожен міністр, кожне міністерство готує транзишн-бук. Тобто, фактично, повноцінний матеріал, перехідний для свого наступника. І що ми вважаємо, як уряд, який працював, що ми вважаємо важливим продовжити для досягнення відповідних цілей. Окремо Гройсман виділив реформу з децентралізації. Назвав це своїм найбільшим досягненням на посаді. І вже на цьому до розмови долучилися слухачі. Окрема подяка щодо всіх промислових ініціатив, які ви пропонували ці роки, за створення Національного комітету промисловості. Важливо бути об'єктивним, справедливим і відзначити, що уряд зробив багато хорошого і прийняв багато правильних рішень. Зокрема, за словами Геруса, справедливі рішення стосувалися імпорту зрідженого газу та дизелю в обхід російського ринку. Мовляв, завдяки цьому ціни на паливо вже істотно знизились. Отже, після кількох подяк і великого звіту прем'єра, врешті перейшли до порядку денного. Я би хотіла, щоб додати до порядку денного пропозицію внести і прошу поставити на голосування проект постанови Кабінету міністрів України про утворення деяких казенних підприємств. Це про автономізацію державних лікарень. Ішлося про автономізацію державних закладів охорони здоров'я, щоб з 1 січня вони могли отримати збільшене фінансування. Пропозицію мали внести ще півроку тому. Та виконувачка обов'язків міністра охорони здоров'я вирішила зробити це саме зараз. Тому цю ініціативу переклали на послідовників. Підписати це рішення не можу, тому воно і не потрапило до порядку денного. Тому я і пропоную абсолютно конструктивну пропозицію. І передати наступному міністру для, як наша рекомендація, до впровадження. Така автономізація має відбутись з 1 січня 2020 року. Це не з 1 вересня. Те саме сталося з кількома наступними пропозиціями. Зокрема, проект постанови міністра соцполітики про боротьбу з тіньовою зайнятістю. Його на голосування теж не поставили. Мовляв, усі подальші рішення ухвалюватиме наступний голова уряду після перезавантаження Кабінету міністрів. Юлія Жешко та Володимир Самченко. Подробиці телеканал «Інтер».